Хочу вам повідомити, що за ініціативою уряду внесено низку законодавчих актів, які спрямовані на виконання тих завдань, які і зауважень, які висловлені Міжнародним валютним фондом. Це низка законопроєктів, які спрямовані на посилення механізмів боротьби з корупцією. Перший законопроект 2879, який передбачає віднесення до підслідності новоствореного Національного антикорупційного бюро кримінальних правопорушень, пов'язаних з неправдивим декларуванням в деклараціях про витрати доходів державного чиновника. Тобто ініціатива дуже проста. Хочемо передбачити, уряд передбачає, щоб новосформований орган здійснював розслідування цих злочинів. Другий законопроект, який так само розроблений урядом за ініціативи Міжнародного валютного фонду, це законопроект, який передбачає уточнення відомостей, які потрібно декларувати державному чиновнику у відповідній декларації. Цим законом передбачено, що, наприклад, якщо чиновник не володіє державним майном, це майно записано на інших осіб, наприклад, на водіїв, кухарок чи інших осіб, але фактично державний чиновник таким майном користується, то він повинен цю інформацію декларувати і подавати щорічну інформацію.